Під куполом храму Успіння Пресвятої Богородиці в місті Охтирка 19 грудня православна спільнота відзначає велике свято Миколая Чудотворця. Божественну літургію править настоятель храму, головний капелан Православної церкви України отець Андрій. Зимовий святковий ранок разом з прихожанами розділяє і депутат Сумської обласної ради Віталій Калініченко. Сьогодні у нього особлива місія. Він, як помічник Святого Миколая, здійснює світлі дитячі бажання. Дуже приємно починати свій ранок з такого мероприємства, привітати діток, членів загиблих учасників АТО. Так що, я думаю, що це дуже добра справа, і потрібно це робити не тільки напередодні яких свят, а потрібно це завжди вшановувати їхню пам'ять і вшанувати їхніх діток. Тобто, повинні бути якісь привілеї у них. Бажаю, перш за все, це здоров'я і мирного неба, щоб їхні батьки, діди, брати всі вернулися відтуди живими, і у нас в Україні запанував мир. Сьогодні подарунки отримують діти загиблих учасників АТО, на долю яких випали великі труднощі і важкі переживання. Ви бачили ту радість в дітях, бо найбільше, що в житті є в людини – це радість. Радість, яка не можна купити за гроші, не можна позичити в когось, не можна ту радість десь знайти або ще як. Вона дається нам від Господа, щоб звеселити нашу душу. І дякуємо цим людям, які сьогодні зробили це свято. Святий Миколай і з помічником давали подаруночки дітям загиблим. Для них це було велике, це якби їх батько через того Святого Миколая із небес подає подаруночок. Бо ми приходимо додому, своїм дітям ставимо під подушку, обнімаємо, але це така їм шана і подяка в цей день. Світлана Пустова втратила чоловіка в 2016-му. Вже 5 років її єдиною опорою є син Максим. Це дуже добре, що люди пам'ятають про цих дітей, не забувають. Ви знаєте, навіть маленька часточка їхньої душі в цих цукерках, і то це дуже приємно. І особливо в такий праздник, як сьогодні, то діти, подивіться, вони всі щасливі. А для нас це теж щастя. Для мене цей день, не знаю, якийсь чудовий, якийсь веселий, цікавий. Мені він подобається. Дуже вдячна Віталію Калініченко, що він подарував такі чудові подарки. Що ти сьогодні отримала? Подарунки. Кожна з цих сімей потребує моральної і фінансової підтримки. В день Святого Миколая дуже хотілося окремо допомогти їм і виконати ті функції, які не можуть, на жаль, виконати їхні батьки, які загинули за Україну, за любов до України. І ми дуже вдячні і отцю головному капелану, отцю Андрію, і спонсорам Калініченку Віталію за допомогу, підтримки, спонсорську допомогу, подарунків, за моральну підтримку нашої родини, наших захисників. З нетерпінням чекають свята та солодких подарунків і вихованці Правдинської спеціалізованої школи-інтернату. Діти зустрічають гостей віршами. Цілий поле, цілий хай, іде до діток Миколай, у білесенькій термесі він усі несе гостинці. Ви молодець! Люба, отче Миколай, ти усе про мене знаєш. Висоти небес спустися, серце лагідно торкнися. Освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'ю. Буду чемний, слухняний, все робитиму старанно. Віталій Калініченко говорить, новорічна різдвяна пора пов'язана з найсолодшими спогадами дитинства. Тому своїм обов'язком вважає зробити спогади малечі якомога яскравішими. Цього дня сюрпризи тривали. У Білопіллі на центральній площі розгорнулося казкове театральне дійство. У День Святого Миколая тут засяяла головна ялинка міста. Один, два, три, ялиночко, один!
Радісну подію з жителями громади розділяє і Віталій Калініченко. Мої вітання всім присутнім, шановні гості, шановний Юрій Васильович. Вітаю вас зі свята Святого Миколая. Що хочеться побажати? По-перше, це здоров'я. Здоров'я вам і всім вашим сім'ям. І я, як обласний депутат, завжди вас підтримаю. Звертайтесь, буде в місті розбудовувати Сумщину. Добрими справами відзначився депутат Сумської обласної ради і на Білопільщині. Він співпрацює із керівництвом ОТГ і Старостинського округу та вирішує проблемні питання. Цього року відремонтували 2 кілометри дороги Москаленки-Куянівка. За сприяння депутата на об'єкт спрямували 6 мільйонів гривень державної субвенції. Хочеться в цей святковий день не лише подякувати депутату обласному, а й побажати йому всього найкращого, щоб у його всі мрії збувалися, щоб янгол-охоронець його охороняв усіх його починаннях. Не дорогами єдиними Віталій Калініченко опікується дітьми Білопільщини. Віталій Миколаєвич, це, знаєте, той святий Миколай, який допомагає завжди, коли б ми до нього не звернулися. Так і останнім часом ми зверталися за допомогою в ресурсну кімнату для того, щоб він допоміг нам у матеріальному забезпеченні. Безвідмовний і, звичайно, футбольна команда, дитячий футбольний клуб, який працює гурток на базі Білопільської школи номер 3. І Артем Євгенійович Чорба, організувавши цю роботу, запросив Віталія Миколаєвича побачити. І зразу відгукнувся, і були такі приємні хвилини, коли він подарував нашим діткам матеріальну допомогу, надав і знаряддя для проведення занять саме з футболу. Тож дітлахи завжди раді, коли він приїздить до нас. Новорічними вогниками засяяла не тільки головна ялинка, а й центральна вулиця міста. Святкова ілюмінація – ще один подарунок від депутата. Співпраця вже протягом, мабуть, довгого часу з Віталієм Миколаєвичем дуже плідна, дуже така видна ця робота, видна на благо нашої громади. Віталій Миколаївич завжди допомагає і дітям, причому це навіть було, ми не просили, а безпосередньо це була ініціатива Віталія Миколаївича, коли там подарували нашій футбольній команді, подарували спеціальний інвентар для шкіл. І зрештою сьогодні це свято Святого Миколая. Завдяки Віталію Миколаївичу нам вдалося прикрасити нашу вулицю Сумську ось такими гірляндами, зробити такий святковий настрій для наших людей. І тому ми вдячні і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю. У мене є співпраця з багатьма головами ОТГ. В тому числі і з Зарко Юрієм Васильовичем. І була співпраця у нас вже десь як півроку вже розпочалася. Перша вона розпочалася на дорогі, це Москаленки-Куяновка, там 2 кілометри. Але потім він запропонував, говорить, що зробити для людей, щось таке, щоб в святкові дні вони почували себе з добрим настроєм. І вирішили зробити такі, повісити такі гірлянди. І я от бачите результат. Від казкової атмосфери білопільчани в захваті. Як вечором йдеш, так приємно, так красиво взагалі. Ну, дуже город світиться, красиво взагалі, сказка прям. На цьому сюрпризи не закінчуються, запевняє депутат Сумської обласної ради. Дарувати подарунки, радісні емоції і гарний настрій буде й надалі. Святкові пакунки від чудотворця отримали і інші школи, садочки та інтернати. Аби якомога більше дітей вірили в дива. Марина Карпенко, Володимир Сурков, АТВ.